Наші військові з повітряного командування Схід збили два безпілотники, які агресор цієї ночі спрямував на Дніпропетровщину. Також під вогнем ворожої артилерії знову був Нікополь. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені 10 приватних будинків, паркани та господарча споруда. Також побиті лінії електропередач та два газопроводи. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.